забив 2 голи Григорій Баранець. Відзначу також, що у Ниви захисники відзначаються. Яневич вже 2 голи в останніх 3 турах провів. Зараз атака Олімпіка, удар по воротах, небезпеки. Ну, взагалі, в цьому матчі, дивимося ще раз на повторі. Пішла подача з флангу. Навіс, і одразу 3 гравці донецької команди готові були пробити по воротах. Завдавали за поєдинок. При цьому є команди, в яких оборону обробляти. Зупиняє тут прохід. Дуже вдало. І можна організувати контратаку. Підключення по лівому флангу. Зараз атака Ниви. Не вдалося і тут зробити точну передачу. Розпав. Відповідь донечан Олександр. Віде передачу в центр. Вдоте. Хороша передача. 2 футболісти проти одного захисника. Іса можна забивати. Іса! 1-0 на користь Олімпіка. На 73-й хвилині. Зараз відкриває рахунок. Подивіться, який провал в центрі оборони в Ниви. 2 футболісти Олімпіка проти одного захисника. Залишились дуже... можуть грати в прем'єр-лізі, які навіть грали в прем'єр-лізі. Або в вищій лізі. Ну і таким чином досвіду не позичати Олімпіка, хоча донечан. Подача. Виходить голкіпер Зворіт, вибиває. Не вдалося зараз. Дорошенко пенальті багато забивав. Ну, але все одно арбітр призначає штрафний удар. Подача занадто низька. Передача Олександров. І грубо. Скидка. І можна продовжити атаку. Ситник на ударній позиції. Ситник відкочує на правий фланг. Ну і тут невдало. Дуже невдало. Дорошенко. Навіть в цій атаці склалось враження, що Григорій Баранець міг ще зробити кілька кроків і сам завдати удару, а не віддавати в дотик передачу на партнера. Футболістом покотився зараз перед суперником гравець Ниви. Атака по лівому флангу Олімпіка. Прострільна, дуже гостра передача. Ніхто не замикає дальню стік. Зараз Нива збільшує і в цьому темпі в неї вже... з'являються і моменти. Атака Олімпіка. Дуже просто хотів зараз вийти за лінію поля. Браченко в дотик веде передачу. Але не встиг. І тут проходить пас, але Драченко положення поза грою. Офсайд був. Вбиває м'яч Басараб. Дитятєв. До передачі Дитятєва. Іса. Атака через правий фланг, певні, подача справа, штрафний майданчик на дальню стійку, м'яч, скидка пішла у штрафний ще далі, спроба пробити через себе, але арбітр того, що пройшла така передача. Знову верхова подача, виховий навіс, Яневич. І можна звідси бити по воротах, але удар дуже слабенький, виконання Григорія Баранця. Позиція, в принципі, ударна. Можна було бити за Генайлов. Віддавати в центр можна. Тут хтось буде на удар грати вільно зоною віддати, тому що на тому фланзі дуже багато футболістів було скупчилось. Ну і Донець слабенько віддав ліворуч. На... Тут Буковина не приїхала на один матч, за що отримала технічну поразку. Ну і Буковині він не забивав. От прийшов до Олімпіка, одразу забив 3 м'ячі.
Два з них в одному матчі, пригадую, після стандартів. Два м'ячі близнюки, йдеться проти зірки. Ну, а якщо говорити про перенест, Нива зіграла всього один матч. Можливо, і це проблема. Можливо, дійсно, зараз команді і не вистачає цього тонусу, цієї ігрової практики. Тому що стільки пропустити, ну, повинно в будь-якому разі це позначитись на поступається і поки що не вражає в атаці. Поступається проти лідера, поступається проти Олімпіка, який першу буде проводити. Роман Санжар, перша заміна. Олександров. Шість матчів поки що зіграв в складі тернопільської Ниви, після того, як перейшов з львівських Карпат. В Карпатах на новому чемпіонаті 4 поєдинки провів Гірський. Перед тим було 9. Ну, а в цьому сезоні...